Вітаю вас, шановні друзі. З вами авторська програма «Своя колія», де ми говоримо про головне. Про людей, які пишуть власну історію життя і вже проклали свою колію в житті і завжди залишаються людиною з великою букви. І сьогодні у мене в студії саме така людина. Олександр Давиденко – президент Міжнародної асоціації офіцерів спеціальних підрозділів по боротьбі з організованою злочинністю «Центр». Для вас що таке в людях цінуєте найбільше? Ну, дивись, по-перше, я хотів би висловити тобі три варіанти подяки сьогодні. Да, два зразу я скажу, а третій там трохи пізніше. Да, по-перше, дякую за запрошення. Вся наша команда Міжнародної асоціації «Центр», яку я представляю тут сьогодні на цьому ефірі. 20 років представляєте. Да, 21-й. Да, буде у квітні 21 рік. Нам. Велика команда, це тисячі людей, десь біля 5 тисяч. І вони всі знають, що сьогодні ефір, значить, знають, що ти проводиш цей ефір, тебе поважають. І, і будуть дивитися, звісно, що ми тут з тобою наговоримо сьогодні. Це раз. По-друге, ти автор нашого гімну. От. Я, скажу так, без такого завзяття, що теж маю до цього якусь там дотичність. В тому плані, що я пам'ятаю, 16 років тому ми з тобою розмовляли, ще тільки познайомилися, якщо не знали один одного. Ми з тобою розмовляли про цю тему, і ти мене просив, наговоріть щось таке, щоб я зрозумів сутність вашої організації, тоді ще нашої організації, а не загальної нашої, спільної. От. І от ми з тобою десь години дві, мабуть, говорили про це все, і буквально там, я не пам'ятаю, чи на наступний день, чи через день ти вже приніс готовий твір. От. І я вважаю, що це монументальний твір «Офіцерська честь». Це річ, яка, в принципі, не має такого порівняння в Україні точно. А може і не тільки в Україні. Дякую. Ви як співавтор, то воно теж маєте до цього відношення, як кажуть. Намагався. Що ви, та я знаю багато, що є. Я кажу, що ви цінуєте в людях, от такі риси? Дивіться, по-перше, понятно, що порядність, там загальні речі, да. А по-друге, я ціную ще такі питання, скажімо так, як стаєрські можливості. Да. Ми не такі однодневки і не працюємо на вихлоп якийсь. Да? Ми вже роками, десятиріччями робимо свою справу. От. І вона у нас виходить, в принципі, нормально. І від цього багато хто отримує якийсь позитив. Там, хто більше, хто менше. От. То я планую зробити ще, може, більше, аби вистачило часу. А в людях, звісно, патріотизм, понятно, офіцерська честь теж. Патріотизм буває різний. Патріотизм. Буває хворий на голову, знаєте, патріот. Я не маю на увазі там шаровари справжні, і всі питання, хоча я до українського відношусь дуже з повагою. От. Тут мається на увазі, що є держава наша, є необхідність її захищати, ту державу, захищати людей. Це не високопарні слова, ми з цим займалися багато років. Знаю, скільки ви років займаєтесь своєю справою, звідки сили знаходяться у людей, у вас, і, знаєте, якось руки так, щоб не опускалися, а йти далі, щось робити. От ви звідки берете свої сили і натхнення таке, і йти, і так, знаєте, не зламатися? От у мене, я так думаю, було декілька життів вже. Були там, звісно, дитинство і юність там якась, да, в славному місті Дніпродзержинську. От, і навчання в Брежнівському інституті, це теж немаловажно. От, потім була служба там в карному розшуку. Я вам скажу, що дуже серйозна організація, поважна організація. Школа серйозна була. Да, школа, да. А потім була служба в підрозділах по боротьбі з організованою злочинністю. Тут вже вона зробила мене тим, ким я тут є.
зараз. Ну, а потім воно вже пішло по накатаній. В принципі, що ми там робили на службі, що ми зараз в асоціації робимо, центр, воно ідентично. Значить, і, в принципі, ну, я ж кажу, що ми стаєри. Тобто в нас є дух, ми можемо, так сказати, багато-багато кілометрів, багато років, багато десятиріч робити цю справу, ну, і, незважаючи ні на що. Ностальгія за чим є? Ностальгія особи нема. Хочеться майбутнього, хочеться, щоб, ну, країна, щоб країною пишатися. Щоб пишатися керівництвом цієї країни. От, знаєте, в мене така ситуація, от я коли дивлюсь поздоровлення з Новим роком, да? Ну, раніше, пам'ятаєте, було, ну, так, да. Дивилися то російську, угу. Потім нашу, так все. Зараз, ну, я майже не дивлюсь. Ну, головне, щоб на столі щось, знаєте, було від цього життя, як кажуть, такого, хто нам робить його таким, як ми завжди хочемо, щоб краще все було, і робимо для цього дуже багато. От ви дуже любите тварин. Так, і, знаєте, як звичайні жінки, так, знаєте, якось відносяться, діти. А люди вже такі, які пройшли свій шлях, такі достойні офіцери, такі керівники, дуже поважні. І я от вичитав в інтернеті, знаю, що від друзів, від вас, ви дуже поважаєте, любите тварин. Тварина, знаєте, як кажуть, якщо собака навчиться балакати, то ми втратимо останнього друга. Так. Воно так і є. І ви захищаєте їх десь там і на судах, і підтримуєте організації ці. Для мене це було здивуванням таким. І дуже приємно. І, знаєте, я хочу сказати, а чого ви хочете так от добитися, щоб воно було добре? Ну, дивись, я тоді почну з третього моменту, да, що я казав. От ми з тобою, ну, скажімо так, зараз ну, створюємо нову, таку амбітну, дуже масштабну соціальну організацію, яка буде називатися, вона, ну, вже є, називається, але ще не зареєстрована, буквально днями буде зареєстрована, вона буде називатися Міжнародний фонд реабілітації дітей загиблих офіцерів. От. І я тобі, ну, висловлюю свою подяку і від цієї нашої команди за те, що ти погодився і навіть сам запропонував очолити цю організацію, ну, бути головою цього фонду. Це не просто якийсь там фондик для чогось там. Да? Значить, проблема в чому? Ми повинні, ну, скажімо так, вирощувати собі вже заміну. От, ми вже, ну, якісь там прожили, та ти молодше за нас трохи, да, да. І, ну, хотілося б, щоб хлопці і дівчата, які зараз, ну, ще підростають, якісь там юні, от, щоб вони стали достойними нашими нащадками. Мається на увазі служба їх майбутнє в силових структурах різних. Починаю там від зовнішньої розвідки, заканчую збройними силами. Ну і все, що там стосується внутрішніх справ там, і інших питань. І от ми ставимо собі таке завдання, щоб цей фонд він продукував оцих людей, оцих дітей. Щоб слово корупція, щоб вони не знали, що це таке взагалі. Як ми колись не знали, що це таке вообще, в принципі. Так, були такі часи. Так, да, такі часи були. Потім, щоб, ну, патріотизм, я вже не кажу, це... Ну, це в основах. Да, захист України і ніяких там інших питань, порядність їх. От. Ну і нормальна розумна кар'єра, щоб вони всі ставали генералами колись там, да? Маршалами там, може. Да, от в цьому і завдання. А так сталося, що в нашій країні зараз, ну, з цією війною, от, ну, їх уже тисячі таких дітей, батьки яких один чи є такі випадки, що і обидва загинули. Ну і не тільки на війні, гинуть же люди і в поліції, і в службі безпеки, і в Альфі, там, і десь ще. Значить, гинуть і при виконанні службових обов'язків. Ну і такі діти залишаються. Я вважаю, що мотивація у них служити набагато більша, ну, міцна така, чим у інших дітей. Ну, я знаю, для мене це велика честь, по-перше, скажу, щоб очолювати цей фонд. І знаю, наскільки вас і вашу всю команду по всій Україні
знає, що ця робота буде робитися по-справжньому. Да. Знаєте, да. Дивлячись на якісь телеканали, як всі турбуються за дітей, за майбутнє, за все, і нічого не роблять. Одні політологи, одні якісь такі фахівці, що от, ну, постійно так. У мене таке враження, що вони приходять, встають рано, костюмчик свій одягли, йдуть, пропіарились, а опять прийшли, от, нічим не займаючись, вони оце роблять всю, от, каламутять воду. Ви ж багато їздите по всій країні і за кордоном даже і займаєтесь. От де останній раз ви були від себе, від своєї організації для дітей? Ви там їх возили, я наскільки знаю, да? Ну, дивись, ну ти ж знаєш, ми тобі казали. От ми ж цей фонд і взагалі цю всю тему не придумали вчора. Да, що от це таке зайняття, це така традиційна річ, це діти загиблих. От ми займаємося цим уже 20 років. От, починаючи з першого дня існування асоціації, коли ми ще, ну, Нікола не двора, там все було таке ще на самому початку, от, ми то пам'ятали, коли ми служили, ну, були такі траурні моменти, коли ми хлопців проважали, так сказати, в світ. Ну, вони були і є, не завжди будуть, ну, як і народження, так і є. Я маю на увазі, да, особисто. І якось так сталося, що буквально з перших років існування асоціації ми почали цим займатися. Спочатку це були такі так названі акції, для соціальні акції для сімей загиблих. Причому не для дітей, а для сімей. Ми брали мам, які залишилися, да, дітей, і робили їм такі свято, робили. Просто свято. Ну, спочатку це були такі зимові акції там на старий Новий рік в Києві. Там, ну, представте собі, приїжджають діти там, ну, з різних кінців країни. Ну, поки що це була тільки Україна. І там з сел якихось, і тут вони приїжджають в столицю. Маріїнський палац, ну, опера, ну, національна, там ще, ну, це така зворушлива річ. Да, і ми це робили від всього серця. А потім вже пішли і закордонні акції. Ми проводили в Чехії, в Болгарії, ми проводили в Білорусі два рази, в Молдові проводили. І не тільки для українських дітей. От зараз цей фонд, він буде міжнародний називатися, не просто так назва. А це вже єдиний буде в Україні? Так, да, єдиний скільки в Україні, але вже в ньому є засновники з іншої країни, з Молдови. От, яка теж була в війні. Я хотів вас запитатися і ніколи не питався, а як ви з Молдовою так зв'язані, що теж всі офіцери МВС, Молдови, і не тільки МВС, дійсні і вже ветерани теж так от співпрацюють з вами? Як, ну, воно так народилося? Так сталося, що це ж все та служба, що була раніше. Ну, да. Розумієте? Вона ж була загальна одна по всьому, система, да, по всьому Союзу. Да, і не тільки. Ми знаємо людей. Ну, мені довелося попрацювати трошки в Сполучених Штатах, і в Італії, і там на деяких міроприємствах там, скажі, бути і в Угорщині, і в Казахстані, і в Латвії. От, ми працювали досить... Своя колія така. Да, досить серйозно. Там масштабна. Колія така глибока. Так. Глибока. І от я знаю тих людей ще з тих часів. Вони ще були молодими і не сідими. Розумієш, зараз, ну, це на рівні міністрів, на рівні комісарів поліції цих стран. Це дуже серйозно. Ну, я ж чую і запитую, знаєте, коли, як воно вийшло все, як вона така спільна думка, це раніше була така система, що вона, знаєте, взагалом працювала і могла мати якесь майбутнє, і дай Бог, щоб воно так було. Що б ви політикам сказали, як ви відноситесь до політики? До цих, ну, знаєте, як воно у вас щось ламає. До політики, ну, будеш чемний, да, така передача, ну, нормальна. Ну, можна і не чемний, люди зрозуміють. Є такий анекдот, знаєте, що скоро до мишей дійдемо, да? Да, ну, да. І так от політика наша так їде вниз, вниз. Я, ну, дуже з повагою відношусь до діючих політиків і всіх, бо вони все ж таки щось там роблять, якась справу, ну, керують нами, точно. Точно керують. Як керують, це вже питання інше. Да, то я хотів би, щоб вони щось чули трохи, щоб у них, ну, відкриті вуха були і щось вони там чули. А може вони чують, може вони не розуміють? Ні, ну, не думаю. Я думаю, що деякі навіть не читають те, що ми пишемо. От, ну, ми зверталися по багатьом темам, і, ну, нуль.
От. Оце, до речі, вся ідея з цим фондом, вона підтримана. Підтримана на рівні президента. Слава Богу. Президента, на рівні Кабінету міністрів і деяких силових там і не тільки структур, і в тому числі соціальних міністерств. Це, ну, поки що нормальна ідея. Я думаю, що зараз залежить від нас, як ми подамо з тобою той фонд, як ми його збудуємо. Я вам скажу, подамо так, як ми подавали раніше, з совістю і з честю, і щоб воно було найкраще. Ми так і це і робимо, і це отак якось боженько зводить наші шляхи, да, для роботи, щоб вона була, ну, достойною, як кажуть. І дай Бог і здоров'я і вам, і всім людям. Дякую. Я хотів, що вас і питаюся, щоб люди почули, що є такі люди і такі організації, такі як ви, да, що не десь там не бігають, не кричать, там якось не возмущаються, а роблять свою справу не тихенько, гідно, і настільки це все красиво в житті, так повинно бути з кожною людиною. І від цього, я так думаю, що стане життя наше набагато краще в Україні, щоб таких людей, щоб бачили, що є такі люди. Я чого запрошую, знаючи людей таких, як і ви теж, що маючи великий досвід в житті, в службі, і ви як були людиною, як офіцер, ви біля себе згуртували дуже багато людей. Да, я це наш теж, капітал. Да, люди, і це теж велика вдячність вам. Я вас ніколи так, знаєте, і вам не скажу слова такі, а в ефірі можна це сказати, хай люди почують і знають, що є надія, є такі люди, і цим, звісно, можна пишатися. Знаєш, шкода одного, ти спросив за політику, шкода того, що є дуже великий досвід. Не тільки в мене, а от нашої команди. Так що і да, ми програма називається «Своя коля». Да, ми багаті нашими людьми в областях України, і не тільки за кордоном. Да, і це люди, ну, знакові люди для своїх регіонів, для своїх областей і країн своїх. Да. Знакові, да, поважні. Да, і не тільки там просто, ну, поважні ветерани, а в тому плані, що вони дуже досвідчені. І треба їх досвід, ну як же ж, на нас держава колись, значить, витрачала якісь кошти, час, ми там чомусь навчилися, зараз це нікому не потрібно. Ну як це воно може бути? Ви знаєте, ну для того є такі, як і ви, як і інші люди, які з надією, і з силою, і з досвідом роблять свою справу. Так же саме, як я скажу, на залізниці, коли там почалося після Кірпи, оце, знаєте, прийняття на роботу студентів, там ще когось, і люди, які були там, стали керівниками, наприклад, там, локомотивного господарства, да? Вони з кочегара починали, там йшли далі, вони все знали. Потім, коли приходить там якийсь спортсмен, там, чи бізнесмен, от, і керує цією галузі. Це, звісно, не те, що ганьба, це так не можна робити, але, бачите, воно якось час пройде, це все стане на свої місця. Я так думаю, що і так повинно бути, щоб воно стало. Кажіть, у вас такі, будемо так говорити, до зради, у вас відношення залишилось ті же, чи ви вже так, ну, і дивитесь? Ні, дивіться, що вважати зрадою? Так. Є зрада особиста, да. Ну, такого майже нема. Ну, десь там може щось у когось. От, це такі питання, що можна пробачати, я так вважаю. Ну, якщо тебе особисто хтось там, ну, підвів, там десь. Бути щось сильнішою. Да, да. А от що стосується держави, що стосується народу, що стосується, ну, це не треба. Людина, яка раз зрадила, вже так по-серйозному, от вона зрадить і далі. А чому у нас стільки зрадників є скрізь? Ну, що ми не бачимо скрізь одних зрадників? Знаєте, в радянські часи було таке поняття, як партполітробота. Да? Там, звісно, ну, комуністи дуже, так сказати, якось там цим питанням зловживали. Да? Але, ну, треба виховувати людей. Треба виховувати особисто тих людей, які в погонах. Вони повинні якось бути не просто так ходити на службу, ну як конюх якийсь там, да. Приклад нам, да, показувати. Да. Треба йти, що їм, роби як я, і поїхали. Значить, і коли начальник, ну, не знає, що таке корупція, то підлеглий теж не буде знати. А якщо будуть, то вони підуть зразу ж в той же день.
Бо ну, серед оперського составу, скажімо так, складу, от, ну, неможливо щось утаїти. Там все відомо, все про всіх. Є у вас якісь цікаві такі моменти з життя, про що, знаєте, так задоволенням завжди згадаєте про це? Ну, знаєш, є якісь там моменти з служби в карному розшуку. Да? Ну, не хотілося б зараз тут довго про це розказувати, бо це окрема тема. Ну, да. Да. Ну, деякі, ну, такі, скажімо так, серйозні розкриття злочинів, серійних злочинів. Було багато, так? Да? Цікаво. Є. Ну, не багато, але декілька було таких серйозних, серійних злодіїв, злодіїв, да, які вдалося так розкрити, зробити. І все інше. От. Ну, звісно, що основна, ну, я сформувався і, в принципі, і став таким, як я є, це в 6-й службі, так званій, да, службі по боротьбі з організованою злочинністю. Бо це дійсно була, ну, суперструктура, просто супер. Ну, зовсім новий підхід до розкриття злочинів, зовсім новий підхід до оперативної роботи, в принципі. А зараз такого ще нема? Ну, зараз от з тим непонятним процесуальним кодексом, ще з чимось, є куча проблем у оперських службах. Ще й пафоса дуже багато, як кажуть. Ну, значить, ну, тоді народилися такі поняття, що таке кримінальна розвідка, що таке стратегічний аналіз, що таке технічна розвідка. Це дуже серйозні речі, і нам ну, приходилося їх, в принципі, народжувати, самим робити ті нормативні акти, по яким вони працюють, бо нічого не було, взагалі нічого не було. Все було, от, ну, і ця служба відрізнялася від інших, ну, як небо і земля. Ви знаєте, мені дуже запам'ятався один гость, от, мій. І я так хочу вам це питання задати. От якщо б забрати у цих, як кажуть, поважних людей, які дуже багато балакають, нічого не роблять в нашому житті, слова «мова», «віра», от забрати в них на 5-10 років, що тоді ми будемо робити? Чим їм тоді? Ну, розумієте, це ж це все популізм. Я вважаю... Це популізм, який дуже багато робить шкоди для людей, для країни. Ну, знаєте, самі поняття, слова. Самі поняття мова і віра, ну, це нормально, це супер. От. Але ж як їх застосовувати і хто застосовує, це інше питання. Я не про те. Я хотів би сказати от, про ці питання. Кожен повинен бути професіоналом в своїй справі. І тоді ти будеш, ну, потрібний суспільству, потрібній країні. А просто так розмовляти, там десь рисуватися, ну, це не наше діло. Знаєте, оперська доля, вона така, значить, ми всі трохи скритні люди. Да, і, ну, так служба складалася, і доля так складалася, що ми не дуже такі медійні. От, ми там десь ззаді, але ми робили так. Значить, що аж тим, що впереді, значить, вони трошки підпригували. Заради кого ви живете? Ну, звісно, не тільки заради родини, не тільки, ну, це само собою, звісно. Це святе? Так, да, і святе. І ми не дуже, я не люблю питання про родину, про дітей. Знаєте, ну, ми ж мали справу з серйозними злодіями. І це наша Ахіллесова п'ята була. Значить, і не треба її, так сказати, випячувати, ну, хай, да, воно собі там. Єдине, що шкода, що ну, старший син ріс, я боровся з преступністю, з злочинністю. Значить, значить, молодший син ріс, я боровся з організованою злочинністю. Да, і, ну, а тепер вони повиростали практично без мене. Ну, а діти є? Діти нормальні, вже, скажімо так, ну, вийшли вверх, значить, самостійні, працюють, все нормально. Ви їх підтримуєте, в їхніх? Ну, радимося, щось там скажемо. Ну, вони самостійні люди, вони ще мінімум в деяких питаннях щось розказати, як це робити, а як не робити. Вони в житті, ну, в цивільному житті, більш мене розбираються, ніж я. Що б вам хотілося б, знаєте, своїми руками так зробити і дійти до чого, щоб ви цим пишалися? Ви багато що зробили, да?
Ну, я сказав би так, от, ну, питання у тебе правильне. Ну, зараз, що хотілося б? Ну, вроді, вже все є, там, і щось ми там робимо. От, я пропонував ще на початку, от коли настали часи, так сказати, так званої демократичної влади, да, я пропонував, давайте ми настроїмо оці спецслужби, яких ми розбираємося, ну, досконально, до ниточки, настроїмо їх і передамо вже своїм учням, от, так, як воно потрібно бути, на світовому рівні. От. Не чують цього. Ми кажемо, а деякі напитали, ви хочете очолити? Та я кажу, та ні, я вже не хочу очолити, я вже наочолював. Да, хватить, ну, досить того, що, чим я займаюся. Я хочу зробити. Ні, ну, знову винахід якісь велосипеда там, чи чогось, ну, це ж не треба робити. Уже все це відомо, все, як воно працювало. Значить, ну, це в тому є така шкода. Не хотілося, щоб воно наш досвід десь кудись пішов, так потихеньку. Ну, так, да, це шкода, щоб він пішов десь, і дай Бог, щоб воно так і не було. А які у вас вдома є тваринки, скажіть, будь ласка? О, я знаю, це один з моїх таких... Віддушина така. Таємниць моїх, у мене багато тваринок. Багато, так? Да? Багато тваринок, не буду казати, скільки, бо там... Сім'я нормальна до цього відноситься, ну, до вашого хобі чи захоплення? Терпить і допомагає мені в цьому. Ну, всі тваринки врятовані. Угу. Це я не купував, всі врятовані, у всіх є своя доля, свій характер. У мене і на службі, ти знаєш, є теж тваринки, да, і ми там їх там якось годуємо. Там у нас. Ну, вони, скажу так, живуть краще, ніж я, точно. Ну, це супер. Це супер. І дай Бог, ну, я так, знаєте, рівняння роблю і думаю, як у вас так все йде, знаєте, по-військовому, як так завжди, ну, і десь поїздки ці, і налаштовано так все на вищому рівні, і тут вдруг такі ви так займаєтесь своєю улюбленою справою. Ну, до речі, я час знаходити, да, для сім'ї. Для тварин то я вже зрозумів, що да. Для сім'ї. Для друзів, да, для близьких, десь збираєтесь інколи там, в баньку, на шашличок. Ну, зараз вже не так часто. З цим ковідом перебили все, що ви можна. Ви на ковід все, знаєте, да, не, да, не валіть, як кажуть. Да. Ні, збираюсь. Я люблю з друзями попити півка. От це ми єдиний напій, який я п'ю. Да. Ну, з друзями так. Звісно, ну, у нас організація велика, і ми мандруємо по всій Україні і за кордоном, і, значить, і там, звісно ж, ну, не тільки ми працюємо, десь щось дивимося, десь там з друзями посиділи, десь там, ну, і буває, що і банька якась там, да, не без того, да, все це було, ну, не так часто. Рибалку любите? Да, ні, рибалку ні. Гриби? Рибалку? Ну, гриби, це колись там в дитинстві було, там ніколи зараз займатися питанням. Ну, а так, в принципі, ну, я дуже добре знаю Україну. Майже я, ну, нема таких місць, де б я не був. От, я дуже знаю багато ще країн. От, і проїхав, і пролетів, і дивився, значить, на всі ці питання. Ну, взагалі, ціную світ, ціную мандри. Коли фонд почався реєструватися, да, ми там багато роботи зробили. Ви дуже багато її, знаєте, по крапельки так збирали. Мені дуже приємно, що багато ваших і друзів, і за кордоном зразу якось так підтримали, і не тільки словами там, а дійсно. Я настільки це, знаєте, дуже так поважно, і заздрість така є, така, не буває заздрість, знаєте, білої чи чорної, воно така, знаєте, приємна, що є кадри такі і люди, що вони будують і розбудовують Україну і роблять для людей дуже багато. Я знаю одне, що Боженька всім дає, знаєте, що, на що ми заслуговуємо, і цим теж треба пишатися. А, знаєте, як казав, я хочу в кожній такій розмові, коли збираються друзі, знаєте, так, камінчик якось розпалити, взяти гітару, заспівати пісні, от, трошки так відпочити душею. Я хочу одну пісню заспівати, взяти гітару теж, і скажу, так, знаєте, словами Висоцький казав, щось таке запам'ятав, кожен коридор закінчується стінкою.
а тунель виводить на світ. Хочу виконати таку пісню, таку, яку я давно дуже написав, і вона називається «Територія». В тематику такую. У каждого своя есть территория, написана для всех своя история, и на чужое нет совсем желания, лишь людей, но только не собак. И даже без малейшего понятия для них хозяин стала демократия. Они не понимают слова честь, они чужое могут пить и есть. А я пытаюсь достучаться в эту дверь, где притаился зверь полумрак. У них нет Бога, только звон цепей и раны неоправданных атак. И нету этих псов ни дома, ни друзей, они за власть готовы всех сожрать. А у меня друзья и полон дом гостей, и мне ни с кем не надо воевать. А у меня друзья и полон дом гостей, и мне ни с кем не надо воевать. Все поделили, даже акваторию, с которой уходили корабли. Под флагами любви, под ветром Родины, простором неизведанной земли. Они краят и делят расстояние, которое мы с вами не прошли. Пусть Бог оценит ихние старания, покажет, что их ждет всех впереди. А я пытаюсь достучаться в эту дверь, где притаился зверь полумрак. У них нет Бога, только звон цепей и раны неоправданных атак. И нету этих псов ни дома, ни друзей, они за власть готовы всех сожрать. А у меня друзья и полон дом гостей, и мне ни с кем не надо воевать. А у меня друзья и полон дом гостей, и мне ни с кем не надо. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати людям? Ну, людям. По-перше, мир у нашій мир, країні. Так, да. Мир – це головне. І знаєте, тільки в країні, ну і мир в душі повинен теж бути. І розуміння, і повага, і відношення. Все я б хотів би, щоб люди, наші люди, вони заслуговують на це. Вони пишалися своєю країною. Щоб їм жилося, ну, більш-менш. Які у вас є, ну, може така, знаєте, мрія ще є у вас якась чи нема? Ну, мрія завжди є. Ну, я хочу от те, що я намітив, все зробити, встигнути. Це дуже важливо. А хто вам допомагає? От у вас є якась така допомога? Ну, то, що сім'я, це друзі, натхнення, звідки ви так берете? Ну, не натхнення. Натхнення я беру там з своїх, так сказати, глибин. Да. Але ну, в мене є друзі, є соратники мої. Значить, однодумці. Да, однодумці. І я називаю це такі концентричні, значить, ну, так сказати, круги. Да. І от є ближче оточення, є далі. І вони всі майже однакові. Просто ну, десь живуть в інших місцях, в інших країнах. І ми, у нас дуже серйозні такі відносини братські, і я можу подзвонити будь-куди, там, будь-кому із своїх друзів, і хоч днем, хоч ночі щось там запитати, мені тут же відповідь буде на це питання. Звісно, я не зловживаю цими питаннями, і вони теж. От. Ну, коли треба, ми один одного підтримуємо. Буває таке, що друзі дзвонять, і я хочу приїхати, а ви кажете, немає часу, немає. Ні, такого не було, такого не було. Ну, взагалі, вони дзвонять, приїжджають. Да. І... Ну, зараз вже ж, опять же, з тим ковідом. Ну, з ковідом, дуже, да, це... да. А так, в принципі, да. І запрошують, мало того, і запрошують. От ми взяли таку, ну, ще із служби, ми взяли таку, ну, скажімо так, моду. Да. Ми спочатку приймали когось,
у себе. Причому приймали так, що, ну, просто, от, помню, був перший візит співробітників FBI, да, в Україну. І ми з ними, ну, ми їх приймали тут на високому рівні. Значить, на дуже високому. Да, на дуже серйозному. І от коли вже ми туди поїхали, вони нам сказали так. Каже, ви нас взяли отак з літака, отак от провели по країні, ну там вони були довго тут, значить, і назад поставили, і ніяких питань не виникло. Значить, що стосувалося праці, що стосувалося оперативної взаємодії, було все філігранно, просто філігранно. Я не буду казати про що там, да, але було чітко. І коли ми туди поїхали, вони сказали, знаєте, ми вас так прийняти, як ви приймали, не зможемо. Да. А ще коли вони тут були, вони питали, а скільки ви заробляєте? От. Я кажу, давайте ми не будемо про цю тему. Ми тоді отримували аж $50, значить, по-серйозному так. Да. Не будемо про цю тему. Каже, я кажу, ви не дивіться, ми вас приймаємо не так, як ми живемо. Ну, краще набагато. Да. Ну, там вже знаходили можливість. Да. Коли ми приїхали туди, значить, всі питання службові вирішувалися, ну, просто філігранно. Значить, а ну, в вихідні дні вони брали машину, значить, брали інколи там якусь ну, родину свою, там кого там, чи дітей, чи жінку. І ми їхали з ними там, то в Атлантик Сіті, то ще кудись там подивитися, ну там на Америку. Да. А потім працювали весь тиждень. І так воно, ну, постійно у нас. Як кажуть, ви їх добре приймали, а в них спитати, що бачили, що вам сподобалось в Україні, вони не пам'ятають. Це, ну, так і було. Так це, і було, да. Це є таке зауваження, ну може таке життя. Хочу побажати, щоб ми цей фонд зробили дійсно таким, щоб ми пишалися і робота так, була, вона таки буде, да. І дякую і людям за підтримку, і друзям, і те, що ви робите, і бажаєте, знаєте, з таким упорством, як кажуть. І хай воно у вас таки не залишається, і добра, і вашій сім'ї, і здоров'я, і вашим питомцям теж. Я бажаю тільки. Дякую. А нашим глядачам скажу, що дякую вам, ми з вами прощатися не будемо. Я вам кажу до побачення. І в авторській програмі «Своя колія», де люди мають честь, а слово має силу і свою правду. Радий був бути з вами. До нових зустрічей. Дякую, пане Олександре, і вам дякую, теж. Дякую. До нових дякую. Зустрічей. Дякую. Дякую за щиру розмову, за відверту розмову.